Справжнє свято як для маленьких, так і для дорослих. Символічним перетинанням червоної стрічки у Лісово-Грийовецькому дошкільному навчальному закладі «Ромашка» відкрили четверту групу для малечі із шести можливих. Велика вдячність всім батькам, всім людям, які прийшли на це свято, відкриття четвертої групи в нашому дитячому садку. Я хочу подякувати, в першу чергу, це я вже сьогодні говорив, і хочу повторитися батькам, які народили цих прекрасних дітей. Діти – це наше майбутнє, і для них треба робити все. Відкриття четвертої групи для дошкільнят – свято збільшення дружньої сім'ї дітей. Саме на дорослих і лежить обов'язок – забезпечити малечу всім необхідним та зробити їх дитинство схожим на казку. Заради такої гарної події свої зусилля об'єднали батьки, районна влада, місцеве самоврядування. Не обійшлося й без підтримки благодійників. До благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» звернулися батьки сьогоднішніх діток з письмовим зверненням допомогти придбати їм постільні набори. Це було зроблено, ці постільні набори доставлені вже в дитячий садочок, і будемо сподіватися, що на цих речах дітям будуть снитися справжні казкові солодкі сни. Людмила Собко – мати двох красунь, які будуть відвідувати новостворену четверту групу. Жінка вдячна всім, хто допоміг, проте особлива подяка – вихователям. Саме вони разом з батьками сіють у маленьких душах перші зерна добра та справедливості. Хочу подякувати щиро від батьків за те, що відкрили нам таку гарну, чудову групу. Це Лежанському Василю Васильовичу. Всім спонсорам за такий гарний ремонт, за такі іграшки чудові. Це для дітей, наверное, наші діти будуть найщасливіші, що в нас така гарна є група. Хочу, щоб наші дітки росли над мирним небом, щоб їх мрії завжди здійснювались. Насамперед, щоб вони були здорові і завжди відвідували наш садочок. А також хочу подякувати їм щиро нашим спонсорам і батькам, які зробили великий внесок в нашу групу. А поки малечі насолоджуються святом, місцева влада вже мітить найближчі перспективи. Пошук коштів у місцевому бюджеті для створення групи, де б дітки навчалися не до 5-ї, а до 8-ї години вечора, відкриття 5-ї, а згодом і 6-ї групи для дошкільнят. Усе, аби дошкільною освітою охопити усіх маленьких мешканців лісових Гринівців.